вибух у Кропивницькому, нові дані про потерпілих та версії поліції. Свобода по-венесуельськи. Хуан Гуайдо оголосив про операцію, мета якої – скинути режим Мадуро. Знайдуть альтернативу. ЄС за 2 роки відмовиться від одноразового пластику. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. За уточненими даними, під час вибуху у Кропивницькому постраждали 4 людини. Напередодні увечері у місті пролунало 7 вибухів. Горіла автозаправна станція та вантажівки зі зрідженим газом. Усі подробиці далі в матеріалі. 2 потужних вибухи пролунали в Кропивницькому о 8:00 вечора. Їх відчуло ледь не усе місто. Після цього рвануло ще 5 разів. Полум'я було заввишки з 9-поверхівку. Його було видно в інших районах. Містяни знімали пожежу на відео і викладали у соцмережі. Капець. А що ж там ще взривається? Згодом стало відомо, здетонувало на газозаправній станції по вулиці Київській. Вогонь перекинувся на паркувальний майданчик поруч. Там саме стояли ваговози зі зрідженим газом і легковики. Загалом згоріло майже 20 автівок. Постраждало 4 людей, їх ушпиталили. В обласну лікарню надійшло 4 постраждалих. Один постраждалий надійшов в реанімаційне відділення, і 3 поступило до нас в опікове відділення. Серед потерпілих – інженер газозаправної станції і 2 рятувальників. Згорілося навіть перчатки, краги, пошоло. Найбільше постраждав водій бензовозу. 58 років, до 40% опіків, знаходиться в стані опікового шоку. І поки що за цей час позитивної динаміки немає. Наразі поліція вже відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. На теперішній момент працівниками поліції проводиться додатковий огляд місця пригоди з залученням відповідних фахівців. Готують експертизи і призначаючи їх для отримання відповідей про причини пожежі і про осіб, які причетні до вказаної події. Ольга Коростельова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. На Чернігівщині вибух на військовому полігоні. Один армієць травмований. Це трапилося напередодні в селищі Гончарівське, повідомляє прес-служба оперативного командування «Північ». Зазначають, що 2 вояків оглядали територію і побачили невідомий предмет. Один із солдатів підняв його і відкинув, той здетонував. З травмами середньої тяжкості військовика ушпиталили. Його товариша по службі не зачепило. Українські армійці знищили 1 бойовика та ще 2 поранили. Попередньої доби на Донбасі ворог 13 разів обстріляв позиції оборонців. Великокаліберну зброю окупанти застосували біля Опитного, Кримського і Луганського. Із БМП накривали поблизу Новоолександрівки. Бійці об'єднаних сил відповіли вогнем. Утрат серед наших військових немає. Репортаж з лінії фронту біля Авдіївки від Ігоря Левенка. Шахта Бутівка – невеличкий клаптик української землі. Довкола самі руїни. Окупанти атакують із 4 боків. І тут, майже в оточенні, б'ються із супротивником наші піхотинці. Мінометні атаки бойовиків, кулі снайперів та стрілецькі бої. У цій місцевості явище буденне. А останнім часом ворог ще й збільшив свою активність. За останні, візьмемо не 2-3 дні, а візьмемо так, неділю, то стрільба і ведення вогня у них участилось на, ну так, процентом на 20-30. Околиці Донецька та сумнозвісне Литовище, як на долоні. Між ними та українськими позиціями поле всіяне свіжими вирвами. Чергове підтвердження того, що з бойовиками жодні перемир'я та домовленості нічого не варті. СПГ 80-ка і вищий калібр. Тобто це чувствується. Армійці запевняють, окупанти розуміють тільки мову зброї. Щойно отримують по зубах, обстріли вщухають. А давати відсіч наші солдати вміють. Ось так нещодавно вгамували ворожого кулеметника. П'ятерочку, братан, красавчик. Уже стоять на місці, не годиться. Думаю, що вистачить сил. Є запал у людей, але мінські домовленості.
На позиції чимало бійців, які захищають Україну ще від початку російської агресії. Данило в 14-му пішов добровольцем. Іловайськ, Дебальцеве. А до війни на Сході був нашим колегою. Відеооператор. Серйозно? Звісно, і у вас працював. На Інтері? Так. Да. Данило переконаний, на фронті він залишатиметься, аж доки з України не виженуть чужинців зі зброєю. Патріотизм сподвиг мене. Це в першу чергу. До останнього, поки ми не задавимо. Найманці днями отримали велику партію боєприпасів з Росії, тож з боку супротивника бійці очікують ще більших провокацій та обстрілів, особливо під час президентських виборів. Утім, заспокоюють, хвилюватися навіть у прифронтовій Авдіївці мирним людям не варто. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер. 1 квітня в Україні стартує призовна кампанія. На строкову службу цієї весни залучать рекордні 18 тисяч юнаків. 9 тисяч поповнять лави Збройних сил. Понад 5 тисяч підуть до Нацгвардії, решта в прикордонну службу. Найбільше строковиків очікують з Дніпропетровщини – майже 2 тисячі. Найменше призовуть з Луганської, Закарпатської та Тернопільської областей. Негайно припинити репресії проти кримських татар, закликав Москву Євросоюз. Напередодні в анексованому Криму російські силовики схопили понад два десятки людей. Увечері дев'ятьом з них окупаційні суди півострова незаконно обрали запобіжний захід – перебування під вартою до 15 травня. Щодо решти затриманих, рішення ухвалять сьогодні. Спецслужби Федерації звинувачують активістів нібито у причетності до організації «Хізбут-Тахрір». У Росії її вважають терористичною. Українські дипломати висловили протест через дії окупаційної влади Криму і закликали міжнародне співтовариство вжити заходів. У ЄС заявили, що Москві пора зупинитись, а Європі на беззаконня Кремля реагувати рішучіше. Російська Федерація мусить припинити деспотичні обшуки приватної власності кримських татар та вжити всіх необхідних заходів, щоб забезпечити свободу висловлення думки, мирних зборів, релігійних поглядів без будь-якої дискримінації. Ми закликаємо до того, щоб були розслідувані всі випадки порушення прав людини, а представники організацій із захисту прав отримали доступ до півострова. За ці 5 років наша відповідь не була достатньо гучною. Я не знаю, чому так сталося. Чи через нашу потребу у російському газі, чи через наш страх перед Росією. Реальне питання, як ми маємо відреагувати, якщо це трапиться в ЄС? Чи можуть мої колеги з країн Балтії бути на 100% впевнені, що ми захистимо їх у разі нападу? Реакція ЄС на нову агресію Кремля в Азовському морі в листопаді з'явилася лише за 4 місяці і була спрямована лише на 8 осіб. Тиск на Росію посилять. Сполучені Штати разом з партнерами по НАТО вже наступного тижня планують оголосити про додаткові заходи впливу на Москву через агресію в Україні. Про це на слуханнях в Палаті представників Конгресу США заявив держсекретар Майк Помпео. Він також зазначив, що Вашингтон, цитую, «міг би робити більше з огляду на дії Кремля». Зокрема, йдеться про спроби втручання в українські вибори, щоб привести до влади своїх маріонеток. Ця загроза цілком реальна. Росія втручалася у президентські перегони тут, у Сполучених Штатах, а тепер намагається встрявати в українські вибори, щоб вплинути на формування нової влади. Не влаштовувати провокації і не порушувати закон у день волевиявлення, закликали українців в МВС. Там кажуть, навіть за селфі в кабінці для голосування є покарання. В поліції вже розслідують понад 200 кримінальних проваджень за порушення виборчого законодавства. В день президентських перегонів за правопорядком пильнуватимуть 130 тисяч силовиків. День голосування, будь ласка, пам'ятайте, ніяких фото і відеозйомок в кабінці для голосування. І це не обмеження ваших конституційних прав. І це не примха Міністерства внутрішніх справ. Це конкретна норма закону, статті 7 закону України про вибори президента України, яка забороняє фото-відеофіксацію в кабінці для голосування.
Вибори президента України заплановані на 31 березня, але розпочнуться вони вже 30-го в Австралії. Там відкривається перша дільниця для голосувань. Загалом нового главу держави обиратимуть 410 тисяч українців, які живуть за кордоном. У всьому світі відкрито більш як 100 дільниць. Найбільша в Молдові. Там зареєструвалися понад 50 тисяч виборців. Найменша в Косово, там близько півсотні. А у Росії не буде жодної. Вибори розпочнуться на закордонній виборчій дільниці в Австралії о 23-й годині за київським часом 30 березня. Завершувати голосування на виборах президента має дільниця в Сан-Франциско о 6-й годині ранку за київським часом 1 квітня. У Києві напередодні замінували відразу 4 торговельні центри. Анонімні повідомлення про закладену вибухівку надійшли на гарячу лінію екстрених служб майже одночасно, близько 5-ї вечора. На місця виїхали пожежники, медики, правоохоронці та сапери. Відвідувачів комплексів евакуювали. Втім, жодних небезпечних предметів фахівці не виявили. Замість деревного вугілля – велика партія тютюнових виробів. Чернівецькі прикордонники затримали двох українців, які намагалися ваговозами переправити до Румунії цигарки. На пункті пропуску Порубне вони звернули увагу на дві підозрілі вантажівки з вугіллям. Але поглиблений огляд виявив понад 160 тисяч пачок сигарет. Орієнтовна вартість контрабанди – 6 мільйонів гривень. Прикордонники кажуть, це рекордна партія на КПВВ. Спритників затримали, цигарки конфіскували. Під час огляду самого вантажу за допомогою щупів було виявлено тютюнові вироби, які були складені посередині причепа, а в подальшому обкладені дерев'яним вугіллям для того, щоб унеможливити його виявлення. У Тернополі майже сотня родин може опинитися на вулиці. Гуртожиток, де мешкають люди, буквально розсипається. Стіни доводиться підпирати балками. Хто відповідальний за будівлю та як її врятувати, з'ясовували мої колеги. Ця п'ятиповерхівка на два під'їзди – колишній відомчий гуртожиток. На кожному поверсі – по 17 квартир. Мешканці нарікають – дім старий, осідає і тріщить на очах. До нас можна треба пальці запхати. Ми її заштикатуримо і все своїми силами. Туди ще ми не встигли дійти. Протікає і дах. Усюди пліснява. Бачите, в мене так пішло тут, але тут то я весь час мию. Ага. Мию білизною і так воно пішло, воно вже пішло по тому, але я час від часу його змиваю. Бо то неможливо, цвіль, ви розумієте, цвіль, в хаті цвіль. Бокова стіна вже другий місяць тримається лише на дерев'яних підпорах і будь-якої миті може обвалитись. Якщо ви бачите оці цеглини, зараз ми подивимося буквально на сусідні стіни, вони зроблені без перев'язки. От йде суцільна цегла, тут буквально перев'язка тут десь на рівні, де вона пішла, отут. Отут, ну це вже за будинок зробив. А от директор обслуговуючої компанії запевняє, мешканці самі винні, що будівля в такому стані. 13 років тому цей гуртожиток відрізали від гарячого водопостачання. Тож люди взялися розв'язати цю проблему самотужки. Це не є душові кабінки в повноцінному розумінні цього слова. Це просто на стіні обладнана душова така, ну, гуртожицька, причому на стіні, яка носить капітальний характер. Вона ізоляції немає. Ми неодноразово давали приписи. Один раз навіть відключили воду, вони самочинно включили. Все за свої кошти робили ті душі. Ніхто нам не прийшов і не сказав, що чи робіть так, чи робіть так. Чи ж як не сказав, що ми вам майстрів дамо, ви робіть, де ти платили гроші. У Тернополі житловий фонд нараховує півсотні колишніх відомчих гуртожитків, і більшість із них у незадовільному стані. Грошей для капітального ремонту в міському бюджеті бракує. Виділили тільки на відновлення стіни. Хоча якщо мешканці не переобладнають душові кабіни, проблему це повністю не вирішить. Ну, ми так говоримо по собі, що ми готові зібрати гроші, і люди дадуть, скільки треба. Але тільки на кабінки, на стіну – ні. Фахівці також радять людям скористатися державними програмами зі спільного фінансування тепломодернізації. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Тернопіль. Герой нашого наступного сюжету – Руслан Ткаченко, 29-річний переселенець з Донеччини. Його батько на початку війни загинув у АТО, інших родичів у хлопця немає. Зараз Руслан у реанімації через ДТП і потребує допомоги.
Щодня колеги Руслана Ткаченка з величезними пакунками медикаментів прямують до 17-ї київської лікарні. Після страшної ДТП 29-річний переселенець із Донецької області потрапив до відділення політравми. Хлопець втратив дуже багато крові і досі в реанімації. Нам сказали, що Руслан попав в ДТП, знаходиться в крайне тяжкому ситуації, в комі, закрита травма живота, збита, розриви правої долі печінки. Колеги – єдині, хто опікується зараз Русланом. Коли почалися бойові дії, хлопець переїхав до Києва із окупованого Харциська. Усі друзі залишилися по інший бік лінії зіткнення. Невдовзі в районі села Кримського загинув і батько Руслана Василь Ткаченко, командир танка залізної 24-ї бригади. Фактично заплатив життям за вірність батьківщині. Інших родичів у хлопця немає. Поступал он в крайне тяжелом состоянии. У него было две операции на органах брюшной полости, операция на грудной клетке, выполнены этапные вмешательства на конечностях. И, к сожалению, он еще будет требовать не одно оперативное вмешательство до восстановления. Те, що хлопець вижив після такої травми, це вже чудо, каже його лікар. К сожалению, лечение пациентов с подобной травмой, это тяжелая сочетанная травма или политравма, это достаточно дорогостоящий процесс. Все, что в больнице у нас есть, пациент получает в полном объеме. І хоча держава компенсує вартість частини ліків, колеги щодня витрачають до 2-3 тисяч гривень, а колектив невеликий – 15 осіб. Тож звертаються до усіх небайдужих за допомогою. Парень веселый, общительный, отзывчивый, исполнял все, работал, ну как все люди, нормально. У этого человека в мире вообще нет ни одной живой души. Волонтери кажуть, конфлікт триває вже 5-й рік, а проблеми переселенців системно не вирішують. Мені хочеться сказати для всіх, що переселенці – це дійсно громадяни України, які були вимушені покинути окуповану територію. Вони могли уїхати в Росію, в Польщу, залишитися в окупації, однак вони вибрали Україну. Государство повинно було поставити плечо. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський, телеканал «Інтер». Допомогти Русланові може кожен із нас. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Радбез ООН не підтримав рішення США про визнання голландських висот ізраїльською територією. Проти висловилися 14 із 15 членів Радбезу. Серед критиків, зокрема, і союзники Вашингтона в регіоні – Саудівська Аравія, Бахрейн, Катар і Кувейт. Екстрене засідання скликали на прохання Сирії. Нагадаю, у понеділок Дональд Трамп підписав документ про визнання суверенітету Ізраїлю над голландськими висотами. Цю сирійську територію Ізраїль захопив 1967 року під час шестиденної війни. Ми сподіваємося, що останні події не стануть виправданням для підриву відносної стабільності на Голанах та за їхніми межами. Ми й далі будемо уважно стежити за розвитком ситуації на місцях і відповідно інформувати Раду безпеки. Лідер венесуельської опозиції Хуан Гуайдо оголосив про операцію «Свобода», мета якої скинути режим Ніколаса Мадуро. Її призначили на 6 квітня. Цього дня, написав самопроголошений президент у Твіттері, розпочнуться тактичні акції по всій країні. Гуайдо закликав своїх прихильників створювати комітети для мобілізації протестного руху, а поліцію та військових захистити протестувальників від бойовиків Мадуро. 6 квітня відбудеться перша репетиція операції «Свобода». До того часу ми повинні підготувати списки комітетів у кожному секторі країни та організувати місця, де збиратимуться протестувальники. Увесь цей процес вимагає неабиякої відповідальності. Дональд Трамп закликав Росію вивести своїх військових із Венесуели. Про це президент США розповів журналістам після зустрічі з дружиною лідера опозиції Гуайдо. Очільник Білого Дому заявив, Вашингтон зробить усе, щоб домогтися цього. Нагадаю, в суботу в аеропорт Каракаса прибуло близько сотні російських армійців, начебто для участі у перемовах.
Британський парламент відкинув усі запропоновані варіанти Брекзиту. Члени Палати громад проголосували проти всіх 8 пропозицій, які були альтернативою варіанту Терези Мей. Його британська прем'єрка погодила з Єврокомісією торік у листопаді. Серед альтернатив були жорсткий Брекзит, тобто вихід з ЄС без угоди, варіант Норвегія Плюс, який передбачає збереження членства в єдиному європейському ринку та проведення нового референдуму. Раніше Тереза Мей заявила своїм однопартійцям на закритому засіданні, що піде з посади прем'єра після того, як забезпечить вихід Британії з ЄС. Болгарія починає розвідку газу у Чорному морі. Перше таке буріння на шельфі запланували вже наступного місяця. Так держава намагається зменшити свою енергозалежність від постачань з Росії. Нині вона майже 100% палива закуповує в Москві і отримує його транзитом через Україну. Після 2020 року Болгарія планує перекачувати третину газу з Азербайджану через Грецію. Менш ніж за 2 роки країни ЄС мають повністю позбутися одноразового пластику. Відповідний законопроект схвалив Європарламент. Під забороною опинилися всі вироби, яким можна знайти альтернативу. Зокрема, посуд, соломинки для пиття та ватні палички. За підрахунками екологів, саме такі предмети становлять 70% усіх пластикових відходів. І хоча ЄС не був найбільшим джерелом забруднення у світі, дипломати вважають, ці дії слугуватимуть взірцем для інших країн. У Мінську випустили в дику природу кажанів, які зимували в притулку. 30 рукокрилих підібрали у містах по всій Білорусі. Де квартирувалися вертунці та як їх будили, знає Ольга Жидецька. Вони солодко спали всю зиму в звичайному холодильнику. А тепер, коли на дворі плюс 10, їм час повертатися до своїх звичних домівок. У Мінському центрі порятунку рукокрилих «Кажанополіс» цієї зими знайшли прихисток 32 пожильців. Їх містяни підбирали на балконах, у під'їздах, чи просто знаходили на вулиці в різних куточках країни та передавали сюди. Ну, тут є у нас вже старожили, які знаходяться в холодильнику і сплять там приблизно з середини декабря. Для міцного, здорового зимового відпочинку, каже, нам потрібен холод і 50% вологість повітря. За словами екологів, побутовий холодильник підходить для цього якнайкраще. Для зручності кожному його квартирантові пошили окремий полотняний мішечок. Повертаючись у звичне середовище, тваринки нагріваються і прокидаються. Перш ніж випустити на волю, рукокрилих зважують, підгодовують і напувають. Проводжати своїх підопічних до міського парку працівники Кажанополісу запросили всіх охочих. На самом деле они такие страшные, но когда их потом берешь в ручку, они очень приятные, такие мохнатенькие. И понимаешь, что это прямо вот чудо какое-то держишь в руке. Смотреть, когда они маленькие, то очень мило. Мне очень понравились. Если бы они были всегда такие милые и беззащитные, то, наверное, можно и дома заводить. За словами екологів, рятувати кажанів необхідно, адже вони дуже повільно розмножуються. Тож на відновлення популяції цих невтомних борців зі шкідниками потрібні десятиліття. З 19 видів рукокрилих, що мешкають у Білорусі, 8 занесені до Червоної книги. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У США завагітніли відразу 9 медсестер, які працюють в одному пологовому відділенні медичного центру штату Мен. Вони влаштували спільну зворушливу фотосесію, позували з різнокольоровими аркушами, на яких зазначено дату пологів. Очікується, що малята з'являться на світ у період з квітня до червня. Роботодавці запевнили, готові відпустити в декрет усіх медсестер одразу. Британські розробники показали туалет майбутнього. Унітаз, оснащений повітряним насосом, допоможе заощадити понад 80% води. І гігієнічність роботи гарантує щільна накривка. На відміну від вакуумних зразків, винахід можна встановлювати на звичайних каналізаційних системах. До всього ж, він доволі економічний. Щоб активувати повітряний насос, система потребує дуже мало електроенергії. Це близько 800 джоулів. За комерційними цінами, у середньому 1000 промивань коштуватиме близько 3-4 пенси. У Британії створили алкогольний напій, який не викликатиме похмілля. Принаймні, так стверджує його розробник, професор Девід Нат. В основі питва – синтетичний спирт, що не шкодить печінці. Британець припускає, його наноалкоголь з'явиться на ринку вже за 5 років. Але до того треба поліпшити смак спиртного та з'ясувати, як воно впливає на інші органи.
Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.